шаришь. Когда шаришь про спорт. Трохи більше, лебідь плюс фактор набирає швидкість. Ще одного виходить, який пробиває, але... Пробиває і забуває. 24 хвилини вихід і забиває. Забиває цей третій м'яч. З передачі Олександра Ковченка. Зараз лебідь перехоплює, вихід 1 на 1, пробиває прямісінько голкіпера, добивання вже без шансів на руці. Шаришь. Когда шаришь про спорт.